морі. В акваторії Маріупольського торговельного порту восьмеро терористів захопили теплохід із заручниками. Потім у полоні терористів опинилися пасажири автобуса та загорівся катер. Лунали постріли та вибухи. Такими були масштабні навчання СБУ. О 9 ранку восьмеро терористів узяли в заручники 15 пасажирів і членів екіпажу пасажирського теплоходу «Савона». Терористи погрожували вбити заручників і висадити в повітря кілька об'єктів на території Маріупольського торговельного порту. Вони вимагали 200 тисяч доларів і літак. Переговори терористи погодилися вести лише з головою РНБО та місцевою владою. Втім, діалогу не вийшло, тож вирішили взяти судно штурмом. Для цього частину акваторії оточили бійці спецпідрозділів. У море з вертольоту висадили водолазів, а захоплений теплохід брали на абордаж катери морських прикордонників. Для любой страны такие учения необходимо проводить. Ну, вы знаете, наверное, терроризм можно сравнить с загрязнением окружающей среды. В одно мгновение преодолеть эту проблему нельзя. К этой проблеме нужно быть готовым всегда. Після успішного визволення заручників на морі на спецпризначенців чекав іще один сюрприз. Нові терористи захопили автобус. Шлях йому перекрили бронетранспортером і через дах та вікна бійці «Альфи» потрапили всередину за лічені секунди. Під час штурму в порту загорівся один із катерів. Тож свою спритність довелося демонструвати бійцям МНС. За кілька хвилин їм вдалося локалізувати пожежу. Сложные задачи на территории морского порта, где развернуться техники большому количеству сложно из-за загроможденности технологическими конструкциями, линиями. Ну, видели, что мы это выполняли. Было продемонстрировано скоростное маневрирование пожарной, специальной пожарной техники. Попри масштабну підготовку, представники Служби безпеки впевнені, серйозні теракти Україні наразі не загрожують, але надзвичайні ситуації неминучі. Тож антитерористичний центр постійно підвищує кваліфікацію своїх бійців. Формування бюджету на будущий рік предусмотрено увеличение, особенно на материально-техническое обеспечение, а также на 70% будет увеличен фонд заработной платы. За цими масштабними навчаннями спостерігали й представники спецслужб Ізраїля. Український досвід боротьби з терористами вони мають намір застосувати у себе вдома. Сергій Сіров, Микола Рябченко, Донецька область, НТН.